продюсерський центр «Made in Odessa» запрошує дітей та дорослих на навчання в кінотеатральну школу. В програмі акторська майстерність та сценічна мова від кращих викладачів, сучасна хореографія, естрадний вокал, зйомки кіно та серіалів, участь у театральних виставах та міжнародні гастролі разом з нашим професійним колективом. Зроби свій талант професією разом з «Made in Odessa». Одеська кіностудія, 3-й поверх, кабінет 317. Дзвінки по телефону 094-99-55-661, 094-99-55-661. Майбутнє вашої дитини в ваших руках.